В Олександрівській об'єднаній територіальній громаді обмежили в'їзд та виїзд. Там зафіксовано коронавірусну інфекцію. Загалом на Миколаївщині 5 випадків. В той час у місті Миколаєві не зареєстровано жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірус. В Олександрівській об'єднаній територіальній громаді у селі Воронівка, де зафіксовані перші лабораторно підтверджені випадки захворювання на COVID-19 на Миколаївщині, обмежили в'їзд та виїзд села. Виставили блокпост та перекрили польові дороги. Коло людей, з якими спілкувались інфіковані, продовжують перевіряти на коронавірус. Про це телефоном розповів голова Олександрівської ОТГ Микола Бензар. Блокпост виставлений спільно з поліцією, спільно з ветеринарно-санітарною службою. Установили оприскування проїзд машин через оброблену речовиною хім опілки, мішки. Вода завезена, два поліцейські чергують. Вчора чергувала медсестра з пірометром. І от ветеринарії теж був представник. Сьогодні беруть ще пробірки, проби у кола, з ким вони спілкувались. Вчора взяли і сьогодні беруть. У Вознесенську, де зафіксований один підтверджений випадок захворювання на коронавірус, людей закликають не виходити на вулицю без нагальної потреби. Закривати місто не планують. Про це журналістам Суспільного телефоном розповів вознесенський міський голова Віталій Луков. Повністю зупинено перевезення пасажирським транспортом, повністю зупинена робота ринків і забезпечено безкоштовне підвезення виключно працівників нашої багатопрофільної лікарні міської і первинки, ну, сімейних лікарів. Все. Це все, що ми зробили, і лякаємо побільше людей. Щоб до них дійшло, що це небезпечно для кожного, а не приколи для влади. Не обмежено і обмежуватись не буде, тому що це популізм. Ніякого обмеження не може бути, поки держава в особі перших осіб не додумається, як це зробити, як внести зміни чи в Конституції, чи окремий закон прийняти по карантину, по надзвичайній ситуації. Оскільки ні поліція, ніхто, ні будь-хто інший не має права відповідно до діючого тепер законодавчого поля обмежувати конституційні права і свободи людей. У Миколаєві не зареєстровано жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірус. Результати експрес-тестів потребують перевірки полімеразно-ланцюговою реакцією. Про це розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На сьогодні підтверджених лабораторно, що дає 100% інформативність, аналізів у Миколаєві серед жителів немає. Всі аналізи – це експрес-тести. Вони потребують підтвердження ПЛР. Усі ПЛР набрані. Частина у роботі, частина вже давним-давно негативні. Медпрацівники виїжджали вже 21 раз. Виїжджала бригада на забір матеріалу. Але ці тести, вони теж не 100% гарантія. Є люди, які ВІЛ-інфіковані і можуть давати помилково позитивні результати. Експрес-тест – це скринінг. Найголовніший аналіз – це полімеразна ланцюгова реакція. У Миколаєві посилюються карантинні заходи. Зокрема, вони стосуються введення з 14 квітня спеціальних перепусток для користування громадським транспортом. Марія Турченяк працює в сімейній амбулаторії. Говорить, з перепустками краще стало їздити в маршрутці. Я працюю в лікарні, я знаю, що таке. Щоб не ходили, менше людей їздило, щоб менше було движення, отих пенсіонерів читати, що вони їздять, і катаються їздять. А ми винуждені, бо я працюю при такій роботі читати, теж боюся всього, у мене діти, внуки є. Звісно, важче було, бо маршрутки не ходили ж. Ну, зараз нам вже видали ті удостоверення, то нам вже беруть твоє удостоверення. Я чула, що сьогодні останній день, а завтра за перепустками, тому що адміністрація не встигає зробити перепустки. Я вважаю, що це правильно. Якщо ми самі за себе не потурбуємося, ніхто за нас не потурбується. Я намагаюся не виходити, я живу за містом, тому мені просто по необхідності. Я приїхала, а так я навіть, що є вдома, тим і обходжусь. Директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков говорить, 13 квітня – стартовий день, коли будуть пропускати як з перепусками, так і без них. Так як їх почали видавати в п'ятницю ввечері. І не всі підприємства змогли забезпечити ними своїх працівників.
Со вторника, 14 апреля. З вівторка, 14 квітня, в автобуси, маршрутки, тролейбуси, весь громадський транспорт міста Миколаєва будуть пропускати пасажирів тільки за наявності даної перепустки. Контролюватися буде з боку поліції наявність у людей перепусток. Штрафувати швидше за все будуть як водія, так і пасажирів. Якщо людині потрібна перепустка, а вона не потрапляє під категорію, яка позначена постановою Кабінету міністрів, значить повинна звернутися в управління соцзахисту. Якщо вони підпадають під категорію, якій необхідна ця перепустка для догляду за своїми родичами або у них є інші причини. Самі перепустки в собі включають таку важливу деталь, як QR-код. Цей QR-код, якщо прочитати, то він виведе на певну сторінку в інтернеті, і на цій сторінці зображено саме цю перепустку. І таким чином перевіряється валідність цієї перепустки. Тобто, якщо вона не справжня і QR-код не справжній, він виведе кудись в інше місце. Водії транспортних засобів громадського транспорту міста Миколаєва повинні будуть при вході в транспортний засіб вимагати пасажирів пред'явити цю відповідну спецперепустку. При собі громадяни, пасажири повинні будуть мати спецперепустку і посвідчення особи, перепустка без якого не є дійсною. Все вони пред'являють і тим самим підтверджують своє право на пересування у громадському транспорті. Оплату за проїзд ніхто не відміняє, перепустка не дає права безоплатного проїзду у громадському транспорті. Конкретних алгоритмів роботи патрульної поліції немає, так як кожна ситуація індивідуальна і будемо вже відштовхуватися від тієї ситуації, що склалося. Тобто поліція буде реагувати на кожен виклик, це однозначно. Будемо роз'яснювати громадянам положення Кабінету міністрів України щодо карантинних заходів, спілкуватися. Також сподіваємося на громадську свідомість та відповідальність. Інформацію на перепустку подало більше 100 тисяч людей. Роздруковано більше 80 тисяч документів, говорить Дмитро Канарський. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація на цю годину. Побачимось з вами вже о 19:00. Будьте свідомими та відповідальними. Залишайтесь вдома.